Другий програш Євгенія Мураєва у справі проти заступника гендиректора та ведучого телеканалу АТR Айдера Мождабаєва. Апеляційний суд не задовольнив позов Мураєва про захист честі, гідності та ділової репутації. Колишній регіонал нардеп Євгеній Мураєв не зміг довести, що Айдер Мождабаєв у своєму дописі у Фейсбук образив його. Більше року тому в ефірі одного з телеканалів Мураєв заявив, що політв'язень Олег Сенцов для однієї частини населення – терорист, а героєм його можуть вважати лише націоналісти. Це обурило журналіста Айдера Мождабаєва, і він закликав бойкотувати телеканал NewsOne, яким на той час володів Мураєв, а самого нардепа назвав російським агентом. Після цього Мураєв подав на Мождабаєва позов до суду. Справу розглядали майже рік. В березні Шевченківський райсуд Києва не задовольнив позов депутата, і от тепер відхилено і його апеляцію. Мураев не появлялся ни разу, ни на одном судебном заседании, ни в Шевченковском суде, ни в Киевском апелляционном. Это не помешало суду, представитель же его был, все в присутствии его адвоката было. Это не помешало суду вынести справедливое решение на основе европейских законов, на основе законов о свободе СМИ. И адвокат довел суду позицию, как на это смотрят европейские законодатели, европейская, американская судебная практика. И суд принял это во внимание, блестящее решение суда. На самом деле мы со своей стороны доказывали, что риторика общения Мураева в социальных сетях, и не только в социальных сетях, и в средствах массовой информации, риторика общения его неоднозначная в связи с тем, что он неоднократно в своих публикациях в том числе называл высокопоставленных лиц нашего государства нехорошими словами. В частности, сейчас цитата, «бесславные ублюдки» он их называл.